Доброго ранку, 8.30 на Юа-Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Хмельницький військовий госпіталь визнали найкращим серед закладів подібного типу в Збройних силах України. Про це сказав начальник закладу Сергій Мельник. За його словами, нагороду вручив начальник головного військово-медичного управління Ігор Хоменко під час підбиття підсумків за 2019 рік. Нагороду ми отримали від начальника головного військово-медичного управління генерала-майора медичної служби Хоменка. Було підведення підсумків, нарада за рік, і за всіма показниками, починаючи від фінансово-економічної діяльності, лікувально-діагностичної діяльності, профілактичної діяльності і інших служб, які є у Збройних силах, інженерна, автомобільна, ми вибрали перше місце серед таких самих госпіталів, як ми. За рік у військовому госпіталі пройшли стаціонарне лікування 6 тисяч пацієнтів, додає Сергій Мельник. За його словами, функціонує 14 відділень – фізіотерапевтичне, рентгенологічне, хірургічне, травматологічне, неврологічне та інші. Додає, найбільше пацієнтів надходять у травматологічне відділення. В зв'язку з тим, що проходить операція об'єднаних сил на сході нашої держави, і крім того, збільшилась чисельність Збройних сил, збільшилася кількість людей, які поступають в травматологічне відділення. Тобто дуже підвищилась травматизм. За що саме Хмельницький госпіталь отримав нагороду і що говорять про нього пацієнти, дивіться в наших вечірніх випусках новин. Біля головної ялинки Хмельницького та різдвяного ярмарку на Проскурівській вчора ввечері встановили різдвяний вертеп та влаштували різдвяний концерт. Про це розповідає кореспондентка Суспільного Катерина Шевчук. За її словами, на святі зібралося більше 200 хмельничан. Біля вертепу облаштували фотозону, а зі сцени лунали колядки. Нагадаю, різдвяний ярмарок у Хмельницькому відкрили 1 грудня, найпершими цього року в Україні. Про це Суспільному розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Працюватиме ярмарок до Водохреща 19 січня 2020 року. Офіційні місця продажу ялинок розмістили в кожному мікрорайоні Хмельницького. Про це каже начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Це вулиця Західноокружна біля зупинки Катіону напрямку Гречан, Львівське шосе 14 біля виставки ярмарку, Тернопільська поблизу зупинки завод «Новатор», Інститутська біля будинку побуту та зупинки Хмельницького національного університету, Кам'янецька 112-118 та зупинка «Пан Диван», Курчатова ринок «Ранковий» біля АТБ та спортивно-культурного центру «Плоскирів», Прибузька 2, Панаса Мирного кінцева зупинка, Старокостянтинівське шосе біля магазину «Вінницький», а також поблизу перехрест вулиці Свободи та проспекту Миру вулиці Марка Кропивницького, вулиць Степана Бандери Зарічанської, вулиць Гарнізонна Героїв АТО, Шевченка зупинка «Міський суд». Щорічний план заготівлі ялинок Хмельницького лісгоспу – тисяча новорічних дерев. Про це розповідає начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Як готують до продажу новорічні дерева, вирощені на Хмельниччині, бачила Леся Боровець. На ділянці площею 2,3 гектари у лісовому урочищі Стувчинці висадили ялинки ще у 2012 році. Нині їх вирубують для продажу, орієнтуючись на розміри, каже начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Додає, є й замовлення на сосни. Орієнтуємося на самі такі востребувані висоти. Тобто там, ну, не рубаємо занадто дуже маленьких і дуже великих. Прикидаємо, скільки нам потрібно, скільки в нас людей зверталися, які хотіли, школи, дитсадки і так далі. Дехто хоче тільки категоричну сосни на Новий рік, тому що, можливо, нам менше осипається і довше стоїть. Ми стараємося людей забезпечити, що вони хочуть. На вирубані ялинки чи сосни обов'язково чіпляють самоклеючі стрічки зі штрих-кодом, додає чоловік. Людина купила ялинку, вона може в мобільному телефоні при наявності інтернету перевірити походження цієї ялинки. На сайті ЛІАЦ ввести номер цієї бірки, самоклейки, і зразу воно видасть інформацію, де вона куплена, яка висота і коли вона була заготовлена навіть. В якому місці. Якщо номера немає, значить тоді є підозра, що вона заготовлена, можливо, нелегально. Ялинки вирощують на спеціальних плантаціях, де їх періодично вирубують та знову насаджують новими деревами, каже Сергій Гришак. Це не впливає на екосистему. Це такий безперервний йде процес поновлення. Ми стараємося щороку створювати певну площу цих плантацій ялин, щоб в нас були різні діапазони висот. Тобто, якщо ми тільки рік, два-три не створили, тобто в нас вже якийсь буде проміжок. Ті будуть дуже великі, а ті ще будуть дуже малі. Тобто, ну, хто хоче, будь ласка, купуйте живі ялинки, не бійтеся, все нормально. Закупляти новорічні дерева у Хмельницького лісомисливського господарства почали ще на початку грудня, каже Сергій Гришак. За його словами, це були переважно гуртові закупівлі. Красилівська міська рада у нас до 200 штук купили, Хмельницька міська рада купили 200, понад 200 штук.
І на днях в нас були оптові покупці навіть з іншої області. Вони купили в нас 400, там понад 400 штук ялинок. Чоловік додає, двометрова ялинка у них на підприємстві коштує 110 гривень. Цьогорічний план по їх заготівлі майже виконали. Готові й до подальшої заготівлі, якщо буде попит та наявність ялинок потрібних розмірів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ефір Суспільного мовника «Я у Поділля» продовжить твій ранок. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30.